Давайте така гарна є 318 сторіночка, 318 сторіночка в цій книзі, то є така пісня «Я піду за Христом, моя мано», от як та жінка пішла до Христа, за Христом пішли ученики Його. І сьогодні багато з нас також слідує за Господом і йде за його покликом. Прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. Розум людини обдумує путь її, але кроки і наставляє Господь. Іншими словами, не планує наче, Бог переїнач. Розум людини обдумує дорогою, але кроки її наставляє Господь. Господь сьогодні дозволив нам з вами зустріти за цей вечірній час, хоча технічно це було нереально. Але завдяки добрим людям я маю автономне джерело енергії і можу, чи є світло, чи нема світла, можу виходити по ефіру. Тому я перед ефіром 5 хвилин переключився на автономне вживлення для на роутера і будемо співати псалму «Я піду за Христом, моя мама». Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму хочу Богу одному служити. Мамо моя, рідна маму, де жалі для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, ціла байно, як Божа дитина. Я віду за Христом, моя маму, стану світом дитинного світу, що відкрили для Господа брами. Сумого серця заволокані діти, мамо моя, рідна маму, де жаліть для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, ціла пайно, як Божа дитина. Я їй зимінню моя, рідна ненько, від кайданів, де я вола слову, що були біля Бога близенько, вічні радості Пана живого. Мамо моя, рідна маму, де жалі для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, ціла пайно, як Божа дитина. Мамо моя, рідна маму, де жалі для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, ціла пайно, як Божа дитина. І да, дорогі браття, сестри, по можливості служім Господу.